Більше на 2 гривні за 1 кубометр води з 1 липня платитимуть чернівчани. Це дуже багато, дівчатки. Це забагато. Вже треба чуть-чуть думати і за людей, не лише за свої там. Чи треба економити? Як буде економити з новими тарифами та мізерною пенсією, вже підраховує пані Катерина. Я живу одна, то я мало трачу, там 3 куби, 2,5. То мені легше, а як приїжджають дівчата, мої внучка і дочка на літо, то ми тратимо вже більше, десь 12, то виходить дорого. А пенсія в мене всього 1200. На комунальному підприємстві «Чернівціводоканал» кажуть, рахували довго. Вартість послуг вимушені збільшувати, бо значно подорожчала електроенергія та паливо. До того ж, 2008 року тут не збільшували зарплатню. Мінімальна становить 680 гривень. Кінцева ціна у нас 8,98, було 6,90. Виросла на майже 2 гривні, неповних 2 гривні. Паливно-мастильні матеріали за цей час виросли на 200%, електроенергія у нас виросла на 28% і другий клас на 23,6%, плюс 9% за останні 2 місяці. Нова вартість води буде однаковою для усіх категорій споживачів. Досі організації сплачували удвічі дорожче за населення. Відтак на підприємстві сподівається, однакові для усіх тарифи дозволять зменшити зловживання. Бюджет мав одну ціну населення, другу промисловість і, як кажеться, бізнес третю ціну. Зрозуміло, що тут могло бути зловживання. Ми приходили у квартиру, в нього квартира, внизу кафе, відти підключений, споживало через квартиру. Виловити – це приватна власність. Були і такі факти в нас. Тут також зазначають, у новому тарифі закладені витрати на часткове утримання мереж та підприємства. Досі цього не було. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, місцевий час.